У сучасному світі питання бездомних тварин набуває все більшої актуальності. Однією з проблем, з якою стикаються люди, що намагаються допомогти тваринам, є явище, яке отримало назву коробочниці. Це жінки, хоча іноді й чоловіки, які за гроші обіцяють прийняти бездомних тварин і знайти їм новий дім. Проте реальна доля цих тварин залишається невідомою, що викликає численні питання та занепокоєння серед суспільства та захисників тварин. Ця біда не оминула і Смілу. Мене цікавить доля цих кошенят, суценят, якщо вони не пристраються там за неділю. Прийдіть до мене додому. Де вони діваються? Прийдіть до мене додому і побачите долю. Чого ти стоїш, мовчиш? Розкажи, де мені. Я ні разу не бачу вас особисто в ветклініці. У мене теж є багато нема там що робити. Животних, я періодично. А тому що в мене мої животні не хворіють, а як хворіють, я вмію лічити. І мені нема що робити там від клініки. Від клініки вона мене не бачила. А ось вам і реакція містян на відео, знята смілянськими зооволонтерами. Зазначимо, що у соцмережах сміляни неодноразово повідомляли про те, що навпроти входу до центрального базару роками стоїть жінка, яка збирає гроші начебто на їжу тваринам. При цьому кошенята та цуценята, яких тримає жінка, перебувають в апатичному стані та недоглянуті. Тож, хто такі коробочниці? Детальніше про це розповіли дніпровські зооволонтери у своєму роз'яснювальному ролику. Щоденно десятки дніпрян, які не стерилізують своїх домашніх тварин, несуть потомство вихованців так званим коробочницям – жінкам, які збирають тваринок і начебто пристроюють в гарні руки. А можете котят пристроїти? А скільки у вас їх? П'ятеро. Прекрасно. Візьмемо. А скільки це стоїть? Нам за кожен котунок 100 гривень. Це 500 гривень? 500, так. Зараз я ще достану. Давайте. Не переживайте, хороші руки покажуть. Обов'язково. Коробочниця бере за свої послуги гроші. За кошеня – 100 гривень, цуценя – 200. Потім ці тварини в клітинах сидять по 15-20 штук на жарі, холоді. Хтось помирає від зневоднення, хтось від голоду чи інфекції. Так, комусь пощастить, його заберуть. Але не факт, що він виживе потім. Або інфекція наздожене, або вб'ють. Адже тварини віддаються аби кому. А тих, кого не забрали в кінці дня, просто викидають в річку, на смітники, на вірну смерть. Або закопують живими у найближчій посадці. Привіт. Привіт. Що, як сьогодні день? Та потихонечку. Наколядувала сьогодні? Да, да, да. Мої скільки, 200 там? 150. Ну ладно, давай. 150. Ми ж не останній раз включаємо. Тоді. Куди мені їх вкидувати? Подальше, то, щоб ніхто не бачив, ніхто не слухав. Ага, я зрозумів. Все, якщо що, дзвони. Давай, хорошо, зустрінемося. Таким чином щороку в лісах, балках і на звалищах продовжують вмирати сотнями, якщо не тисячами, беззахисні цуценята та кошенята, стаючи жертвами неосвіченості і байдужості людей, що живуть поруч з ними. Щоб не перерікати тваринок на болісну загибель або не стати мимовільними співучасниками шахрайства, стерилізуйте своїх вихованців. Коробочниці – це явище, яке потребує більшої уваги з боку суспільства та законодавчих органів. Для того, щоб ефективно боротися з цією проблемою, необхідно підвищувати обізнаність населення про можливі ризики і заохочувати до співпраці з офіційними притулками та волонтерськими організаціями. В Смілі лікувати, прилаштовувати та простерилізувати безпритульних тварин допомагає громадська організація «Хвіст». Це все відбувається завдяки звичайним людям, які розуміють важливість стерилізації і тому донатять скільки можуть. Ви також можете долучитися до допомоги смілянському притулку для тварин. Реквізити на ваших екранах. Тільки спільними зусиллями ми зможемо забезпечити добробут та безпеку безпритульних тварин.